Здравствуйте, ребята, да. Добрый вечер, шановні гості. Ми сьогодні Ми сьогодні представляємо в нашій галереї виставку, як на мій погляд, дуже чудового художника. Я чусь не люблю слово художниця, але художник все-таки. Дуже чудового художника з Чернігова Надії Мартиненко. Вперше ми з Надією познайомились, коли вона в тому році, і вона, мабуть, познайомилася з чернівцями, коли ми в тому році робила виставку в художньому музеї, виставка «Головні обори України». Вперше я побачила роботу цієї художниці і зрозуміла, що то є великий талант, з яким я буду мати честь попрацювати. Рік ми працювали з нею, домовлялися, так далі. От сьогодні представляємо таку виставку. Як на мій погляд, хочеться трошки поговорити про творчість художника, тому що це дуже цікаво. По-перше, людина надзвичайно цікава, надзвичайно російською мовою цілеустрімлена, знає, куди вона йде. І йде своїм шляхом дуже твердо і впевнено, долаючи якісь перешкоди і добиваючись того, що вона хоче. І сьогодні вона мені сказала такі дуже чудові слова. Надію, можна я поговорю і послухати? Сьогодні вона мені сказала дуже чудові слова. І це говорить, ці слова говорять про все її життя. Вона мені сказала, що вона хоче прожити і живе своє життя так, щоб щось по собі залишити. Але не тільки, щоб по собі залишити і щоб говорити тільки про неї, а щоб люди, яких вона на своєму шляху зустрічає, так само від неї, від її творчості, від неї людини теж щось отримали. Вона турбується не тільки про себе, а людей, які її оточують. Це позиція дуже цікава, як на мій погляд, і дуже серйозна. Друга позиція, що вона Надя сьогодні представить свій каталог, якому взяла заголовні слова, вірш нашої Тамари Северну, який закінчується, що на цій землі треба посіяти зерно. Це так гарно сказано, і якраз це злоконається. Як про художника, це, я вважаю, унікальний творець. В неї я слідкувала за її творчістю. Вона працює в різних жанрах. І портрет, і пейзаж, і натюрморт, і жанрові роботи. І вони в неї всі виходять. Не буває щось такого, знаєте, більш слабкого, більш отут вона фахівець в пейзажі, в натюрморті. Надзвичайно цікаво. Всі на одному рівні. Всі такі сильні. Ми не говоримо про композицію, про перспективу. Вона там є і має бути, і є твердо. Але мені здається, найголовніше, чим вона, грубо сказати, бере, це колорист. Надзвичайно працює з кольором. Ну, знаєте, як на мою думку, по великому рахунку, цьому навчити неможливо в такій глибині, в якій має вона. Це її від народження, це її дано Богом, бачити так кольори. Вона цими кольорами робить такі речі неймовірні. Я кожну роботу передивлялась, дивилась, думаю, їй треба виділити якесь дерево на березі. Вона його виділяє кольором тим, який за дерево. І це дерево, просто, ми на нього дивимося, так? Потрясаючі. Натюрморти, в тому залі висять в основному роботи натюрморти, елементарні натюрморти, які зроблені плямами, звісно, геніальними плямами, але разом з тим, десь одна полосочка, десь друга, щось. І здається, знаєте, вона не напрягаючись, мені от Надя зараз скаже, мені здається, вона навіть не напрягається і не думає, який колір де покласти. От він в неї кладеться і він, до того так, що ти дивишся, шедевр виходить. От як на мене, з нічого, розумієш? З двох квіток, з двох вазочок